Привіт! В цьому відео я покажу, як зовсім недорого виготовити наземну конструкцію під сонячні панелі. І не питайте, чому в мене обличчя червоного кольору. Ні, я не випив півлітри горілки. Просто працюю вже півдня ось тут на морозі, тут зараз мінус 10. Тому так. Так от, я показував відео, де я зробив наземну конструкцію для сонячних панелей зі старих дошок, які залишились від будівництва, від опалубки, від потріскані з ржавими саморізами. І вони стоять по сьогодні вже 4-й рік стоять. І нічого з ними не стається. Просто стоїть на городі, вгрузло в ґрунт і все з ними добре. Але мені підписники написали, що конструкцію наземну виготовити дорожче, ніж змонтувати панелі на дах. І таких дошок, як в мене, от старих від будівництва, звісно, що не в кожного є, бо не кожен будує собі хату. От. Але все ж таки, тим не менш, дійсно, дошок таких знайти не так просто, а якщо купувати нові, то це вже буде недешево. А чому, тепер розкажу, виникла та ідея поставити конструкцію на землі? А тому, що перед цим я ставив робив свою інсталяцію сонячних панелей на даху, а дах в мене крутий, 45 градусів. Туди забратись не так просто. Ти на ньому не можеш просто стояти, ти просто тупо сповзаєш на ньому. Тому треба переміщуватись по мотузці, триматись міцно за мотузку, по ній ходити. А ще й треба тягти ті панелі якось. І мені тоді виставили рахунок, щоб змонтувати оці 10 панелей, 72 тисячі гривень. Я плюнув на це і поліз сам це робити, але самому нереально. Якщо змонтував я ще ті рейки, так, поприкручував до даху, так от, а панелі вже я не міг затягти, бо треба триматися, одною рукою панель тримати нереально. Довелося кликати ще товариша Богдана, і він мені допомагав. І це для мене не варіант. Тому вже другу конструкцію я робив на землі. А сьогодні я покажу, якщо ви нічого не маєте, скільки ж це буде коштувати виготовити наземну конструкцію, причому надійну таку, не таку, як я робив на 3-4-10 років з дерева, а з металу та бетону. І зараз я це все покажу. Головний елемент конструкції – це чорна 76 труба, отакий діаметр 76 мм, товщина стінки 3 мм, але можна брати і 2 мм, вона буде цілком тримати ваші панелі. Я брав 3, тому що я брав під щоглу для вітряка, і це залишилось, тобто другу щоглу я вже робити не буду. І власне потрібні будь-які, краще б з чорного металу, але я не знайшов, тому купив от такі монтажні пластинки, 20 мм довжина, 2 мм товщина. Їх буду приварювати до труби. І потрібен ще кутик. Кутик, тому що я буду одночасно робити цю конструкцію не тільки під панелі, а і ще буду робити виноградник, мені потрібен. Тобто з одного боку будуть стояти панелі, а з іншого боку ще й буде виноградник. От така історія. І до того ж, я вже розказував, що під 90 градусів круто панелі, але буду робити тут під 80 градусів, тобто на 10 градусів буду їх трохи припіднімати за рахунок цього саме кутика виноградника. Якби його не було, на іншому паркані, там де мені не потрібен виноградник, я буду робити тупо 90 градусів кут, і не буду заморочуватись. А тут, так як я вже його роблю, буду робити під 80, щоб трохи збільшити генерацію літом. Так от, давайте одразу прикинемо вже по вартості це основні матеріали. Значить, труба 10 штук, тобто 10 штук по 2 метри, це 20 метрів. Вартість 175 гривень. До речі, дивіться, чому я обрав саме круглу трубу? 175 гривень метр. Така сама квадратна труба коштує майже 300 гривень, тобто майже вдвічі дорожче. Я не бачу в цьому сенсу. Мене цілком влаштовують і круглі труби. Так само, як оцю щоглу для вітряка. Я їх пофарбую і все, і вони будуть стояти, нікуди вони не дінуться. Нащо мені та квадратна труба, яка майже вдвічі дорожче. Так, значить, 20 штук по 170 гривень – це 3400 гривень. Значить, оці всі пластинки, 20 штук їх треба теж. 200 гривень я за них заплатив.
І оцей кутик, так, не дешевий, 3 метри, тут 600 гривень. Все разом виходить 4200 гривень. Це для стрінгу з 20 панелей. Ось вони і ці панельки. Вони двосторонні, лонгі, дивіться, шильдик LR848HD 445M. От такі мають характеристики. Значить, ВОК 35-19 вольта. Pimax, тобто струм максимальний 15,1 ампер. VMAX 29-48 вольт. Так. Струм короткого замикання 16,01 ампер. Ну, власне, це все, що нам треба знати. Ну, запобіжник потрібен на 35 ампер написано. Тут написано 2016 рік. Це в цьому році була розроблена Євросоюзом стандарт, за яким тестуються сонячні панелі. І ті, відповідно, також протестовані, а відповідно допущені для продажу на ринках Євросоюзу. Це круті, якісні двосторонні сонячні панелі. Дивіться, відміряв, скільки мені потрібно кутика, в моєму випадку це 60 см. Значить, заміряв кут. От, ну, тут, значить, отаким кутиком, ну, не сильно воно чітко в мене вийшло, ну, десь 10-15 градусів. От. І тепер мені треба зробити всі однаково, понарізати отаких з таким самим кутом. Але перед цим мені треба визначитись, наскільки він буде виступати, тобто як буде лежати панель. От дивіться. От, тобто панель буде кріпитись вверху, 5 см від верху і метр від верху. Оцього цілком достатньо для кріплення такої панелі висотою 1,70 м. Так. Навіть, можливо, доведеться мені зараз вище, тому що, дивіться, от я не хочу, щоб воно був сильно великий кут. Бачите, от я прислоняю, і тут в мене кут, воно проситься висунутися отак. О! Мене це не влаштовує. Не влаштовує такий кут мене. Дуже багато в мене кутика піде. Хоча, ну, для генерації воно може і добре. Але я зменшую оцей кут. Трохи підрізав кут. Тепер от він більше схожий на 10 градусів. І тепер міряємо. Отак, висуваємо. От, дивіться, це чітко. Чітко те, що треба. От так. Все. Отак його і фіксуємо. Ось воно лежить. Перпендикулярно. Тепер що я роблю? Роблю замір, відстань цю, щоб всі однаково зробити. По цьому шаблону нарізаю от таких самих. Мені треба 10 штук. І все. І починаю все це зварювати. Ключові моменти, дивіться, коли я приварив оцей кутик сюди, далі перпендикулярно я приварюю оцю монтажну пластину ось тут, під більшим кутом завідомо, щоб не гратися з нею, щоб простіше було робити, не вимірювати нічого. Я її прихватую на одну прихваточку, потім я її вирівнюю. Беру молоточок і вирівнюю. Потім я беру свій рівень, ставлю
Ось. І бачу, що я приварив її під більшим рівнем, ніж треба. І це нормально, я просто беру молоточок і притискаю його до потрібного мені кута. От ще трошечки. Ось так. От. Сильно трохи назад. О, дивіться, все. Ідеально, це займає мінімум часу. Якби я не знімав це на камеру, це б 1 хвилина і все, воно на своєму місці. Я його тепер обварюю все і так само сюди приварюю монтажну пластинку. І все, і тут кріпиться одна рейка горизонталь, тут пішла друга. Все має бути в одній площині. Ще раз перевіряємо. Дивіться, ідеально. Як і має бути. І обварив цю одну, переходжу до наступної. І переходжу до наступної. І так далі. Всі 10. Ну от і завершив. Важкувата робота, але часу займає не так вже і багато. Ну і витратив десь 4 години зварити оці от 10 конструкцій за моєю спиною. Єдине, що я прорахувався з кутиком, на 3 метри треба, ну майже 6, там 5 метрів десь треба. Значить, докидуємо 600 гривень, виходить 4800. От. Вже зараз от по металу, ну можна докинути от проволоку з полуавтомата, газ, 5000 виходить. От. Ну, дивіться, 5000 на 20 панелей. Ну, треба буде ще їх обробити проти іржі, погрунтувати і пофарбувати. Це теж я порахую, але вже в наступному відео. В цьому відео ми порахували, що от за 5000 цілком можна зробити собі наземну конструкцію під поле аж на 20 панелей. Це дуже багато. На цьому я відео завершую. Наступне відео про цю конструкцію конкретно буде, коли вже на дворі буде потепліше. Можна буде її забетонувати і змонтувати. От тоді я вже покажу, як вона буде виглядати в готовому вигляді. Але це буде ще не скоро, бо зараз ще мороз. Тому буду робити ще відео аналогічне під конструкцію, під вертикальні панелі. Бо зараз же ж мені напишуть, якщо знімав відео всюди про вертикальні панелі, пропагував, а собі роблю під 80 градусів. Дійсно, під 80 градусів буде трохи більша генерація літом, що мені треба. А всі решта панелей будуть стояти під кутом 90 градусів. Сподіваюсь, це відео було корисним. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку конструкцію. Чи знаєте ви якусь конструкцію, яка може якось дешевше обійтись. Або якщо вам все одно, яка там конструкція, не плануєте нічого робити, просто напишіть, з якого міста, цікаво, чи села ви дивитесь мій канал. Дякую за увагу. Пока-пока.